економіки, що ми аграрна країна, що це сектор, який нас тягне. Да, він тягне, да, він все робить. Але коли корові не давати їсти, вона і так унікальна, що вона дає молоко. І аграр дає сьогодні цю ситуацію. Йому не дають жодної підтримки, дотації, як це в всіх європейських країнах по 300, по 400 євро. А ще й намагаються тій корові горло відрізати, що було сьогодні продемонстровано. Але коли горло її відрізати, то вона не дасть абсолютно нічого. Те ж саме хочуть. За рік кончити аграрний сектор, а що далі?